Економія та енергозаощадження – девіз тижня у Рівному, адже наше місто долучилось до проведення днів сталої енергії. В липні 2012 року місто Рівне підписало загальноєвропейську ініціативу угоду мерів, до якої зобов'язалося скоротити до 2020 року викиди СО2 на 20%. В рамках проведення днів сталої енергії в місті доволі насичена програма. Чимало увагу в ній приділено і спілкуванню з молоддю. Так, представники громадянської мережі «Опора» завітали до студентів, аби розповісти про важливість енергозбереження. Сьогодні розпочалися ці дні сталої енергії, стартували в Рівному. І в рамках днів енергії ми проводимо такий семінар для молоді, для студентів, щоб популяризувати енергозбереження і допомогти, щоб вони набули таких звичок зберігати енергію, зберігати тепло, воду і світло вдома, і не докладаючи для цього ніяких таких зусиль і значних коштів. Власне, представники громадянської мережі «Опора» постійно проводять навчальні семінари, на яких дають практичні поради щодо економії ресурсів. Тож беріть ручку та аркуш паперу і записуйте. Перш за все, потрібно вимикати з розетки зарядні пристрої, коли вже в нас мобільний телефон чи той самий ноутбук зарядився. Це, по-перше, дозволить нам скоротити енергію, яку вже не потрібно для зарядки телефона, і допоможе нам продовжити тривалість роботи батареї. Звичайно, це заміна ламп на енергоощадні. Воно допомагає скоротити до 80% електроенергії. А ось декілька порад щодо економії води. Потрібно приймати замість ванни душ. Це нам допоможе скоротити в тиждень до 400 літрів води. Так само, коли ви чистите зуби, ви можете набрати в склянку води або ж просто закривати кран, коли він в той момент, коли він не потрібен. Далі, навіть такий, можливо, смішний приклад, коли ми можемо поставити в зливний бачок літрову пляшку води, і тим самим при кожному змиванні ми будемо економити мінус літру води. Знає, як економити ресурси, окрім студентства і старше покоління. Просто посуду мию не під краном посуду мию, а посуду мию в мисці, і так само з поліскою. Лампочки менше варто купляти. Менше лампочки варто купляти. Включив кран, треба зразу його виключати, так як от за границю вже давно таке все робиться. Треба дивитися, як люди, так і нам стараться. Загалом же щорічне проведення днів сталої енергії у місті Рівному передбачає не лише популяризацію раціонального використання енергетичних ресурсів серед мешканців. Крім цього, дні енергії – це чудова нагода представити кращі місцеві напрацювання у сфері енергозбереження, зменшення викидів СО2 та захисту клімату. Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Євген Мирончук. Випуск новин.